Доброго дня, я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Зараз ми з вами розглянемо тему кеш-менеджмент. Це є третій компонент управління операційною діяльністю компанії. Він відноситься на усі 100% до сфери компетенції фінансового директора. Управляти вільними коштами неможливо без планування діяльності компанії. А ефективність управління залежить, перш за все, від спроможності управляти і іншими статтями балансу компанії. Також для управління вільними коштами необхідно знати правила роботи грошового ринку в Україні. А саме, необхідно розуміння, як вимірюється вартість грошей, де можна отримати інформацію про ринок грошей, хто є суб'єктами грошового ринку, які на ринку пропонуються фінансові інструменти, які існують відмінності в оподаткуванні доходів, отриманих на грошовому ринку, і як фінансовий директор компанії може використовувати їх, тобто фінансові інструменти, для управління вільними коштами компанії. Повний опис грошового ринку, тобто суб'єктів, умов, дивіться у матеріалах, які додаються до цього відео. Для оцінки кеш-менеджменту використовується відповідний показник ефективності. Я його називаю KPI 9. Основна ціль в управлінні вільними коштами компанії, на мій погляд, це перше, бізнес повинен працювати без збоїв, і по-друге, непрацюючих грошей має бути мінімум. У банківській системі подібна функція називається управління ліквідністю. В рамках кеш-менеджменту, тобто управління вільними коштами, фінансовий директор має працювати з банками. Банки надають клієнтам кредити, розміщують кошти на депозити, здійснюють посередницькі послуги з депозитарного обслуговування. Це облік та розрахунки за цінними паперами клієнта. Коли компанія не має вільних коштів і для забезпечення операційної діяльності необхідно залучити кредит, то такий варіант розглядається в іншому блоці, який буде далі. Цей блок називається фінансова діяльність. В даному випадку розглядаються умови, коли у компанії є зайві кошти. Так ось, ефективність управління вільними коштами залежить, перш за все, від якісного бізнес-планування. Приклад кеш-менеджменту на основі планування грошового потоку в рамках плану розвитку компанії описується мною у матеріалах, які додаються, а основні етапи грошового потоку, планування грошового потоку наведено у слайді, який ви бачите. По-перше, це аналіз фактичних залишків на розрахунковому рахунку. По-друге, це аналіз динаміки показників з управління запасами і розрахунками, тобто дебіторська-кредиторська заборгованість. По-третє, формування бізнес-плану розвитку і моделювання прогнозних залишків на плановий період. І четверте – це економічні розрахунки і, власне кажучи, прийняття рішення щодо стратегії управління вільними коштами в плановому році. Далі. Хочу звернути увагу, що ставки і банківські інструменти, які наводяться у умовних прикладах, які я даю в матеріалах, є цілком реальними, доступними і можуть бути використані в діяльності будь-якої компанії. Також в матеріалах окремо розглядається питання оподаткування відсотків від депозитів та цінних паперів, як для юридичних, так і для фізичних осіб. В Україні вони різні. Дякую вам за увагу. Дивіться далі наступну тему, яка називається управління прибутковістю.